Якщо план підтримають, ми зможемо завершити війну не пізніше наступного року. Президент України Володимир Зеленський вперше публічно представив план перемоги у війні проти Росії. Його пропозиція складається з 5 пунктів, серед них геополітичні, військові, економічні та безпекові. Перші 4 розраховані на період війни, 5-й – на повоєнний час. Крім того, план містить ще 3 таємні додатки, які не озвучили. Перший пункт – запрошення України до НАТО вже зараз. Факт запрошення для України в НАТО може стати дійсно фундаментальним для миру. Ми розуміємо, що членство в НАТО – це питання подальшого, а не теперішнього. Але Путін має побачити, що його геополітичні розрахунки програшні. Росіяни повинні це відчувати, що їх цар програв геополітично світу. Другий пункт – зміцнення оборони та перенесення бойових дій на територію Росії. Незворотнє зміцнення української оборони проти агресора. Це реалістично – захищати наші позиції на полі бою в Україні і водночас обов'язково повертати війну на територію Росії. Зняття партнерами обмежень на застосування далекобійної зброї на всій окупованій Росією території України і на території Росії по об'єктах воєнної інфраструктури ворога. Третій пункт – військове неядерне стримування Росії. Зеленський повідомив, що секретний додаток до цього пункту отримали лідери США, Британії, Франції, Італії та Німеччини. Його також надіслали ще кільком державам-партнерам. Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку Росії, та який максимально звузить варіативність дій Росії до таких перспектив, або приєднатись до чесного дипломатичного процесу для справедливого завершення війни, або гарантовано втратити можливість продовжити агресивну війну. Четвертий пункт – розвиток стратегічно-економічного потенціалу країни. Зеленський зазначив, що на території України зосереджені природні ресурси на трильйони доларів – уран, титан, літій, графіт та інші, які посилять у глобальній конкуренції або Росію та її союзників, або Україну та демократичний світ. Україна пропонує Сполученим Штатам разом з визначеними партнерами, зокрема це Євросоюз, частиною якого Україна буде, та з іншими партнерами в світі, хто є нашими партнерами, укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного потім економічного потенціалу. Це також мир завдяки силі, економічній силі. П'ятий пункт розрахований на повоєнний час. Зеленський зазначив, що після війни Україна матиме один із найдосвідченіших і найбільш військових контингентів. Військові з реальним досвідом сучасної війни та вмінням застосувати західну зброю. Цей український досвід має бути використаний для зміцнення оборони всього Альянсу та гарантувати безпеку в Європі. Це достойна місія для наших героїв. Ми передбачаємо у разі згоди партнерів заміщення окремих військових контингентів Збройних сил Сполучених Штатів Америки, які дислоковані в Європі, заміщення їх українськими підрозділами після війни. Виступ Володимира Зеленського неодноразово обривали гучні оплески. Thank you.